Це «Лайв-студія» на 7-му телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Новий проєкт від еко-платформи «Місто майбутнього» «Урбан-бюро» почав свою роботу. Подробиці розкажуть гості, які завітали в студію 7-го каналу. Вітаю вас, Володимир Савченко, засновник і керівник проєкту «Урбан-бюро», і Давид Піщев, головний урбаніст і архітектор проєкту «Урбан-бюро». Добрий день. Добре. Дякую, що дійшли до нас. І перш за все, розкажіть, як... Ні, розкажіть про місто майбутнього, щоб всі знали, що це за організація, що ви працюєте в Одесі, і потім перейдемо до нового проєкту. Так, місто майбутнього існує з 2016 року, і основна мета його була – це впровадження системи роздільного збору вторсировини в Одесі. Тобто ми почали з екології. І ми успішно це реалізовували біля 7 років, і... В процесі у нас були в спальних районах багато контейнерів для пластика, потім міська рада чомусь їх забрала, це окрема тема для розмови. І ми зробили екомаршрут, це такий автомобіль, який їздить по Одесі, там приблизно 5-6 локацій, ним займається зараз Влад Міхаленко активно, це наш еколог, наймолодший доктор наук PhD в Україні. І там люди приносять вторсировину, ми її сортуємо, відвозимо на утилізацію там, або на вторинну переробку. Тобто це такий самий популярний проєкт. Окрім того, у нас з екології там багато було питань, це екоклуби, там, ну, все, що розвивало еко-ком'юніті, еко-свідомість у населення. Але враховуючи те, що у нас була ще паралельна правозахисна організація «Спільна мета», яка займалася, як правило, там, правозахисною діяльністю, в тому числі там і незаконними забудовами по Одесі, ми розуміли, що має бути якась альтернатива. Тобто ми говоримо, що ми проти, чому, і, да, і ми маємо показати, як воно є. Ми говоримо свобода про незакони, там, де є свавілля влади. І ми от взяли архітекторів, урбаністів, зробили хорошу команду спеціалістів і дали їм можливість показати, як має бути Одеса. Тому що у нас було дві сторони медалі, була точніше одна сторона медалі, зараз ми зробили іншу. Тобто отак має бути, і це як приклад. Тобто ми готові допомагати і розвивати місто, і показувати, як воно має бути. Як виникла ідея Urban Bureau? Як ви до цього прийшли? Ну, от, власне, то, що я зараз казав, що ми займалися багато незаконним будівництвом, але коли, знаєте, нам люди кажуть, добре, ви проти, а як воно має бути? Тому що не завжди була там законність, да? Інколи була інфраструктура. Тобто ми зараз можемо звернути увагу, що за останні там 10 років нашої в Одесі, наприклад, не розвивалися паркові зони, парковки, так же само, та інші. Отакі от важливі питання. Тому що, на жаль, зараз от сама урбанія, це окремо розкаже Давид, але Одеса потребує розвитку. А урбанізм – це наука, яка займається розвитком міського простору, розвитком інфраструктури. Тобто це життєво необхідно зараз для нашого міста. Так, я вичитала у вас на сайті, що Урбан-бюро – це якраз про вирішення транспортних проблем, аудит проблем міста в динаміці, це цікаво, подробиці розкажете, створення дизайн-коду, створення міста 15 хвилин і організація комфортних просторів. Давиде, про що це? Дивіться, є декілька шляхів розвитку міста. Один з шляхів – це створення з міста музею. Так створено у декільких районах Праги, коли там не можна робити нічого. Але цей шлях, на мою думку, і на думку багатьох урбаністів світу, він досить деструктивний, тому що місто – це не стала величина, ми люди, ми живемо в ньому, і наші потреби змінюються. Тому для того, щоб місто працювало і жило прям добре, потрібно брати і зберігати старе, але вводити нове. В жодному разі ми не маємо повністю знести наш центр міста. Це неправильно і це не так. Але ми маємо створити комфортні умови. Ми знаємо, що в місті багато людей користуються автомобілями, ми маємо врахувати їх потреби. Зараз з'явилися електросамокати. Хтось хоче, щоб їх не було, хтось їх боїться, хтось їми користується. Ми маємо зробити так, щоб комфортно було і тим, хто не хоче їми користуватися, і тим, хто їх використовує. Аудит проблем – це ми взяли все наше місто і почали вичленяти усі глобальні направлення проблем, що в нас є. Це і парковки, і зруйновані будівлі, і недостатня кількість озеленення в місті. Це
не проблема в тому, що там на умовній вулиці Новосельського не вистачає зупинки громадського транспорту. Це про те, що в нас є проблема з цим. І таких проблем ми виписали більше 80-ти. По Одесі, це глобальних напрямків тільки. І ми прописували по районах, тому що в нас дуже різні райони по своїй структурі, по розташуванню, по архітектурі. Ми не можемо взяти однаковий шлях розвитку для селища Котовського і для Слободки, наприклад. Тому що це два різних райони, вони мають різну логіку, але вони обидва у Суворовському районі, що досить дивно. Так, а як відбувається аудит? Трошки про сам метод. Ми робимо аналіз, містобудівний аналіз, тобто ми беремо локацію, ми проводимо соціальні опитування, вони можуть бути онлайн або офлайн через наших друзів, або ми можемо вийти на локацію. Ми виписуємо ці проблеми, ми шукаємо схожі проблеми у світовому досвіді. Давай візьмемо приклад за площаті Катеринська військовий звіз. Просто розкажи, як це відбувається, бо це, в принципі... І це те, що ви вже взяли в да, роботу, то, ми можемо є, візуалізувати то, це для глядачів. Так, да, давайте. Ми взяли по Екатеринській площі. Зараз міська рада об'явила конкурс на розробку Екатеринської площі. Але більшу упору цьому конкурсі зробили на реконструкцію фасадів, що досить важливо, і на пропозицію по об'єкту замість пам'ятнику Катерині. Там пропонується зробити фонтан. Це один з шляхів і не найгірший. Але мало уваги приділили саме транспортній логіки цього цієї ділянки, а вона найбільш гостро стоїть, тому що там велика проблема з парковками. Якщо ви прийдете зараз на Катеринську площу, це просто величезна парковка. Ну, і враховуючи, що блокпост, який також обмежує використання паркомісць. Ось. При цьому всьому, прямо буквально 100 метрів від Катеринської площі, у нас проходить військовий узвіз, який має іншу логіку. Це транспортна артерія, яка спускається на вулицю Приморську. Вулиця Гоголя – це має бути, ну, умовно кажучи, більш пішохідною вулицею, тому що вона приводить нас до бульвару Жванецького. І Сабанєєв мост – це пам'ятник архітектури, з яким взагалі нічого не можна робити, а на цій ділянці в нас ще також є школи, в нас є дитячі садки, готелі, офісні центри, житлова забудова. Тому для того, щоб зробити правильний комплексний аналіз, ми зробили опитування серед стейкхолдерів, серед тих, хто там, серед місцевих мешканців. Ми зробили першочерговий проєкт. Він був дуже чорновий. Він був... От він зараз на екрані прямо у вас. Так. Да, ну, це територія, що ми розглядаємо, це приклади, що ми зі світового досвіду взяли. І це дуже простий проєкт. І це було зроблено навмисно для того, щоб люди, кого ми запросили на громадські слухання, не вирішили, що ми за них зробили вибір. Ми хотіли, щоб вони долучилися до проєктування. Щоб вони могли сказати, ні, це нам не підходить, а оце нам подобається. І додайте, будь ласка, оцю ділянку, тому що вона нас бентежить. Тому зараз ми розробляємо його більш детально, враховуючи все те, що нам сказали люди на вулицях, все те, що нам сказали люди на громадських слуханнях, і що залишили на Google формі, що ми розташовували в своїх соціальних мережах, де люди могли сказати, сказати свою думку, якщо вони не могли бути присутні у офлайн-зустрічі. Ще про другий проєкт. Про узвіз. Так. Да. Це, в принципі, це разом. Все разом. Да. Да, міська рада зробила сугубо Екатеринську площадь, ага. А ми взяли ще Сабанєєв міст, Гоголя і військовий узвіз. І, до речі, дуже активно приймали участь одесити. Нас буквально за одні сутки, за одну добу, 35 реакцій було наше повідомлення, що заповнити Google форму і дайте свою пропозицію. Тобто, окремо то, що у нас офлайн була зустріч школи Столярського, і прийшло багато місцевих мешканців, представників місцевого бізнесу, які локально там знаходяться. Вони ще також люди з інших міст, тому що Екатеринська площа – це не тільки ті люди, що там живуть, і бізнес. Це взагалі, як власність всіх одеситів. І ми консолідували їхню думку. Тобто наша логіка в тому, що ми консолідовуємо думку і за рахунок побажань місцевих мешканців, які краще розуміють локацію, так. І вже тоді даємо в міську раду чи в інші там профільні департаменти, які можуть реалізувати наш проект, саме наш такий консенсус. Так, ще ви вказуєте, що комфорт і безпека міст – це найголовніше. Що так, це по-вашому, якщо коротко? Якщо говорити,
Ну, глобально на це питання можна відповісти так. Я хочу, щоб мої майбутні діти могли вийти на вулицю, гуляти там до ночі і повернутися, і я за них не бентежився. Це має бути безпечно, їх не має збити автівка. Має бути безпечний простір з... ну, багато хто вважає, що коли ти ставиш паркан, то ти робиш безпечно. Але насправді паркан, він двосторонній. Окрім того, що ти знаходишся у замкнутому просторі від тих, хто ззовні, ти знаходишся у замкнутому просторі від тих, хто може бути всередині. Ти не можеш піти. І це велика проблема, тому що найпряміший шлях, коли тобі здається, що щось допоможе, це зробити паркан. Але це не допомагає, і це погана ідея, це шлях в нікуди. Так, розкажіть про команду. Я бачу вас обох, але знаю, що команда у вас велика, різностороння. Хто ці люди? Да. У нас команда «Місто майбутнього» була немаленька. Тобто у нас є еколог, як казав Влад Міхаєленко, у нас є такий молодий архітектурний геній Петро, у нас є Артем Каспарян, який займається міжнародними відносинами, ми зараз про це окремо скажемо. У нас є Давид Багірянц, який живе в центрі Одеси, який, скажімо так, спеціалізується на історичному ареалі міста, його це цікаво, і дуже багато інших людей, які просто долучаються в процесі. Тобто, це я зараз казав про ту команду, яку от ми виставили на сайті і активно працюємо. Але потрібно розуміти, що от зараз ми говорили про безпеку міста. Тобто, у нас є країни, де, в принципі, це все реалізовано. Ну, давайте візьмемо саме комфортне місто 2022 року для життя – це Відень. Тобто ми познайомились з муніципалітетом Відня, ми бачили з мером Відня. Він нас переадресував на свого заступника Томаса, який нас регулярно радий бачити. І ми налаштували комунікацію з віденськими австрійськими компаніями, типу Urban Innovation, той самий відомий на весь світ їхній мусорозжигаючий завод в центрі Відня, так само і інші міста, наприклад, Вільнюс. Тобто в Вільнюсі ми за пару днів підпишемо меморандум про співпрацю. І Вільнюс – це, я б сказав так, одна з самих розвинутих країн, Литва, в пострадянському просторі, яка має такі самі проблеми цих п'ятиповерхівок, хрущовок. Ну, там, в принципі, то, що було у нас в радянський час побудовано, було у них. Але вони це модернізували краще. Тому, окрім нашої команди «Стало», яка знаходиться в Одесі і по Україні, ми ж розуміємо, що у нас є міжнародні партнери. Зараз це Відень і Вільнюс, незабаром це буде Париж. І буде ще Нью-Йорк, тому що ми ведемо перемовини. Але ми розуміємо, що зараз найкраще – це, звичайно, брати приклад з Відня і Вільнюса. Один фактор – це пострадянський простір Вільнюса, а друге, що мені подобається, Відень, тому що Відень дійсно максимально комфортне місто, воно безпечно. То, що зараз казав Давид про дитину, в Відні там таке час, що робили місто, от муніципалітет, і за основу брали повагу до людей, розумієте, повагу, тобто там озеленення, всі фактори. Тобто урбанія – це не два фактори чи три, це понад 100 різних напрямків. І от дуже добрий баланс саме у Відні в плані комфорту. Я вважаю, що Одеса має вчитися. Одеса має вчитися розвиватися, не жити якимись розкладами там всередині якихось кабінетів, а іменно саме розвиватися і думати про народ. Нам дуже важливо, щоб саме думали про людей. А так як нас трошки муніципалітет відсталий, я вам скажу прямо, як є, вони самі це розуміють, тому ми будемо їм допомагати. Так, на жаль, через повномасштабне вторгнення дуже багато чого затормозилося, але ви кажете, меморандум буде підписаний. Як будуть нам допомагати Вільнюс-Відень? У країнах, що раніше були у складі СРСР, дуже велика кількість забудови шкіл і дитячих садків типової забудови. Вони непогані, вони досить великі, там комфортні простори, і вони зроблені з повагою до дітей, тому що діти мають бути здорові, гарно освічені, і їм має бути комфортно у цих школах. Але за час експлуатації вони втомилися, якщо казати, досить абстрактно ці школи. Їх треба модернізувати. І саме у Литві і Латвії вони почали проекти реконструкції цієї забудови. Вони почали робити їх комфортними. Вони беруть за основу ці стандартні школи, вони беруть N-образні, P-образні школи і роблять з них щось сучасне, не міняючи
конструктив, не міняючи архітектуру, але змінюючи фасади, трохи змінюючи компоновку приміщень. І, наскільки я знаю, вони вже зробили в Україні якийсь проект, вони почали дослідження. Можеш, будь ласка, розповісти? Так, у нас був форум буквально 2 місяці назад, вікенд-форум, він проходив у Вільнюсі, в центрі Вільнюса, де були присутні представники місцевої влади і вищої влади виконавчої. І вони дійсно там зробили багато модернізації власних садиків та шкіл, і вони вже реалізовують в Черкаській області подібний проєкт. Тобто, і вони рекомендують нашому Міністерству освіти взяти це за основу. Тому що в них дуже добре вийшло там за рахунок певної модернізації. Скажімо так, що не треба демонтувати, а достатньо просто привести в порядок. І от їхні архітектори, це головний архітектор Вільнюса був, це заступник міністра економіки, заступник мера Вільнюса. І вони нам це все рекомендували. І рекомендували не просто так, як, а вони дали всю документацію, і ми зараз це все передали в Київ. І разом з Черкаською військовою адміністрацією ми починаємо, поки тільки починаємо. Цим питанням займався Артем Каспарян, більш так глобально, тому що там у нас є хороший наш друг Довіда Свіцкаускас, який нам активно допомагає. І ми там теж відкрили зараз офіс, от буквально на днях. І вони на власному досвіді хочуть показати, як в них було і стало, і ми хочемо зробити хоча б 1-2 приклади і показати, як у нас воно може бути. І тоді вже будемо брати за основу. Тобто це вже предметно, це вже не слова, а вже конкретні дії. Зараз, до речі, обговорюється законопроєкт 6458 щодо знесення ось таких районів пострадянського часу. І вже зайшла мова про наші Черемушки одеські. Розкажіть, до речі, у вас є так і вже ідеї з цього приводу, так співпало. Розкажіть, що там може бути? Сучасна забудова, в якій комфортно жити, та, яку треба будувати, як роблять у Лондоні, у Берліні, у країнах Європи. Це забудова заввишки не більше 5-7 поверхів. Це висота будівлі, яку людина може охопити своєю, своїм оточенням, своїм колом спілкування. Тобто, коли ми живемо у будівлі, де 25 поверхів, ми зазвичай не знаємо своїх сусідів. Тому що ми замикаємося у своїй квартирі, і це наш світ. Більше ми не охоплюємо нічого. Коли ми живемо у 5 поверхах, ми можемо знати своїх сусідей. Ми можемо відпустити свою дитину на вулицю, тому що ми знаємо, що тьотя Клава з 5-ї квартири там зараз, не знаю, вибиває свій килим на дворі. І яка проблема черемушок? Це будівлі, які вже виробили свій ресурс. Але їх можна вкріпити, їх можна утеплити, замінити їм фасади, зробити нормальними балкони, тому що зараз вони всі як лоскутна ковдра. І там багато кількість озеленення. І це гарно, це плюс, але його треба трохи структуризувати. Додати там проходи, додати комфортні місця, де можна знаходитися, додати парковки. Якщо ми будемо брати не такі розвинені країни, як, наприклад, Литва та Берлін, то ми можемо казати про, наприклад, Молдову. У Кишиньові є, досить давно, до речі, є проєкт. Вони взяли хрущовку, 5 поверхів. Перші поверхи, кожну квартиру вони віддали під парковку. Далі. Тобто вони переробили, так? Так, вони зробили парковку, або ти можеш взяти як гараж це, або ти можеш зробити з цього комерцію. Другий та третій поверх – це квартири. На етаж виходить на одну сходову клітину дві двері, і там дві квартири. Квартири двоповерхові. Виходить, що в нас на один під'їзд 4 квартири. Вони великі, вони двоповерхові, вони комфортні, а внизу є можливість припаркувати або 4 автівки, або зробити якусь комерцію. І так, да, це коштовне житло, це підійде зовсім, геть не всім, але це один з шляхів. Можна робити маленькі квартири, але для всіх. Можна робити якусь частину більшими квартири. Можна
зробити аналіз структури цієї забудови і десь добудувати схожі будинки такої ж висоти, щоб зробити більшу плотність населення і щільність. І таким чином ми можемо зробити район комфортним, сучасним, популярним, тому що навколо нього є розвинена транспортна інфраструктура, там велика кількість школ, там велика кількість дитячих садків, тому що тоді це все будувалося, у той час, коли ця забудова була, все будувалося по генеральному плану, коли спочатку будується школа, а потім будується житло. На жаль, зараз не так. І це проблема. У вас на сайті написано, у вас є такий зворотній зв'язок, опишіть нам свою біль. Про що пишуть вам? Що це за проблеми міста? От, можливо, навіть є якийсь топ, який можете розказати. Парковка. Парковка. Найбільша проблема. Люди хочуть, вже є запит у суспільстві, люди хочуть вибороти в автомобілі в простір. Зараз йде війна між людьми та, окрім цієї війни, що у всіх нас на думці. Громадський транспорт також, відсутність паркових зон в десь нових таких щільних забудов, де немає зелених зон. Багато, там дуже багато прям, все, що не дає можливість одеситам жити повноцінно. Ну, от парковки, громадський транспорт. Зруйновані будівлі, відкритий ґрунт. Зруйновані не житлові, так? І житлові також. Ага. Ну, якщо ми придемо до центру. Фонд, який вже вижив себе. Відкритий ґрунт – це там, де паркують всюди машини. У нас є чоромушки в болоті. Зараз я їхав, я на чоромушках живу, до речі. І я просто там, все було. А знаєте, чому всі паркуються на землі. І вони виїжджають після дождя, і воно все розноситься, і там такий жах. І газон, якого не було, скажімо так, що стало ще більше. Урбан-бюро є дуже багато, щоб працювати. І от якщо зараз підрозумівати наш діалог в плані, як ми працюємо конструктиво, то, звичайно, ми самі взяли команду досвідчених людей, ми використовуємо досвід розвинутих країн, який має дійсно успіх. І ми чуємо людей. Тобто оце от консолідована думка, консолідоване вивчення питання і залучення експертів міжнародних і поради від тих місцевих мешканців, які живуть в якихось певних локаціях, які ми там стараємося розвинути, модернізувати, це є, в принципі, основа нашої цієї думки. Тому що інакше це може бути просто якісь гасла у нас перед кожними виборами, всюди всі все розвивають, а по факту і воз, і нині там. Наостанок запитаю, чи є якісь вакансії, можливо, в організації, чи чекаєте когось, чи запрошуєте? Розкажіть. Да, ми, якщо взяти загалом, хто хоче долучитися, просто от він не байдуже одесит, то у нас є от в Урбан-бюро, у нас є і на Телеграмі, і на сайті, і в Інстаграмі, називається «Місто майбутнє Одеса». А в Телеграмі «Урбан-бюро» у нас є діалог. Ви можете поговорити з Давідом, він вас почує. Тобто до любих людей, які готові долучитися, ми відкриті. І тільки за, щоб оця от команда небайдужих одеситів до нас долучалась. Тобто ми хочемо, щоб до нас долучились заклади освіти, щоб це були там кампанії будівельні. Тобто всі, хто можемо робити місце краще, в тому числі і місцева влада. Надіюсь, що до них дійде. А також, якщо є люди, які готові до нас прийти як на роботу, то, звичайно, ми зараз працюємо над грантовою системою, і ми точно найкращих людей, які можуть комунікувати з людьми, розробляти громадський простір, розвивати наше місто, всіх, ми відкриті до всього. І зараз то, що от ми говорили з вами стосовно оцього модернізація хрущовок, да, от з п'ятиповерхівок. Я от хочу попросити зараз, щоб на от наш ефір він мене підштовхнув до такої думки, щоб Давід на нашому сайті і на нашому телеграм-каналі підготував саме оці от модернізовані п'ятиповерхівки, якщо можна, щоб люди там через... Візуалізувати, щоб... Да, тому що, знаєте, я от про оцей, що внизу паркінг і зверху два поверхи квартир. Ну, я живу на Чоромушках, я сам цього не знав. Бачите, ми навіть працюємо разом, але кожен веде свою лінію. І це дуже цікаво. Я вважаю, що зараз це питання дуже актуальне, і нам треба показати не тільки владі, а й одеситам, і вашим глядачам, які взагалі можливі, як можливо модернізувати Чоромушки по різним напрямкам, не тільки знесення, а от модернізація і досвід різних країн.
Тож, дякую вам за цю розмову. Глядачам скажу, долучайтесь, місто майбутнього, громадська організація, все вірно, громадська організація, так, знаходьте їх в соцмережах, долучайтесь до команди, всіх чекають, не будьте байдужі, ви можете зробити Одесу краще. Для вас ефір провела Ольга Голодова, ще зустрінемось, до зустрічі.